And don't forget your masks. Why? Because it's Devil's Night. Диявольська ніч. Коротко про сюжет. Darling, guess who's back from jail? Не коротко про сюжет. Є невелике містечко Тандербей, в якому є традиція за день до Хеллоуіна, 30 жовтня, влаштовувати диявольську ніч. Диявольська ніч започаткована 4 вершниками, які роблять в цю ніч, що хочуть, забирають з собою кого хочуть і влаштовують дібош. Це не просто розкидати туалетний папір на будинок чи закидати вікна яйцями. Це викрасти, спалити, влаштувати оргію, що завгодно. 4 вершника. З яких? Damon Torrance, Kai Mori, Will Grayson III, and Michael Christ. І так. Є 4 основні книги і 2 побічних. Перша книжка – Майкл Кріст. Друга книжка – Кай Морі. Третя книжка – Деймон Торренс. Побічна про всіх одразу. Нагадую тоненьку про Закотару, типу, неважливо, просто для факту. 4-й вершник. Я на секунду забула. Вілл Грейсон III. Вибач, Віл. І остання – це епілог епілогів, типу, коли вже всі все заєбісь багато років по тому. Тобто це, так, побочечка. Ми її не чіпаємо. Тепер про сюжет більш розширено. Почнемо з загальної концепції. 4 вершника кожен рік, там з якогось конкретного підліткового віку, вирішують влаштовувати диявольську ніч. І так стається, що в одну із диявольських ночей вони уникали покарання за весь цей дебошир багато років, бо вони доволі багаті, у них багаті батьки. Це таке доволі впливове містечко, але в одну із диявольських ночей 3 із 4 вершників заарештовують і садять у тюрму. Починаємо. Майкл Кріст. Майкл Кріст не був ув'язнений у в'язниці, єдиний вершник. І тут головна героїня Еріка Фейн, яка живе, зростала з матір'ю, тому що батько загинув, коли вона була така, не прям дуже маленька, але така. І їй допомагала сім'я Майкла. Вона буквально виросла разом з ним, і він їй дуже подобався з самого дитинства. Хоча вона його уникала, бо він теж був доволі холодний до неї і так далі. І в одну з диявольських ночей, саме в ту ніч, коли їх арештували, Майкл наважується забрати Еріку з собою на диявольську ніч. Хоча їй було 16, і, тільки повнолітні могли бути там, після 18. І він і інші вершники вважають, вони впевнені в тому, що їх посадили саме через Еріку Фейн. Посадили їх на 3 роки. І ось 3 роки по тому, після того, як все це пройшло, ця ніч, їх випускають з в'язниці. І єдине, що вони хочуть, включно з Майклом, до речі, який не відсидів, це помститися. Мені дуже подобається концепція книги в тому, що тут є розділи «Наш час» і «Флешбек», і насправді дуже цікава концепція побудови сюжету, тому що ти до кінця не знаєш, цей флешбек тобі його поступово розкриває.
Це коротко про цю книжку. Майкл Кріс, до речі, мій найнеулюбленіший вершник. Не знаю чому, але як чоловік він мене не зачепив. Він не найрефлежніший, він просто для мене не симпатичний і не цікавий. Далі розкривається історія кожного з інших вершників. Щось повертається до диявольської ночі в ту ніч, коли їх посадили, а деякі сюжетки повертаються до в цілому деяких диявольських ночей до того, як їх посадили. Друга книжка про Кая Морі. Це мій найулюбленіший вершник. Він напівазіат, щось іще, європеєць, неважливо, англієць, байдуже. Він максимально спокійний, рівноважений, зважений, це інше. І тут розкривається сюжетка самого Кая. Про диявольську ніч, яка була до того, як їх посадили. Тому що в одну із диявольських ночей він, в день до того, як почати диявольську ніч, він ходив на сповідання, тому що так треба було. І він зазвичай сповідався просто в пусту кабінку, бо так було прикольно. Він приховував свої якісь потаємні бажання, свою внутрішню справжню натуру. Але саме в цей день він не помітив, як в сусідній камінці хтось сидів. І там сиділа дівчина. Він не знав її імені, він не знав, хто вона. Але щось в тій розмові на нього повпливало. І в той же день, ввечері, він з нею декілька разів перетинається і розуміє, що вона йому дуже подобається, і все таке інше. Але так стається, що один із його друзів, який теж є вершник, каже, що вона належить йому, і вона дійсно погоджується, і вона йде з ним. І він до сих пір, він не знає, хто вона була така, як її звали. Ось. Але вже повертаючись до наших часів, до нашого часу, коли її вже випустили з в'язниці, вони вирішили свої питання з Ерікою Фейн з першого тому. Так випадково стається, що він знову її зустрічає. І йому треба розібратися, хто ж вона така, і чому Деймон, його друг-вершник, казав, що вона належить йому. Далі. Третій вершник – Деймон Торренс. Більшість фанатів «Диявольської ночі» його не любить найбільше, а він мій другий улюблений вершник. Тому що якщо Кай – це ходячий грінфлег, то Деймон – ходячий редфлег. І я його за це і люблю. Тут найцікавіша сюжетка, тому що я знала, що його не люблять, і коли я починала читати, я очікувала, я знаю, що дуже багато хто критикував сцену Єблі, основною в цій книжці. Да, вона не ідеальна, вона не дуже спайсі, тобто ти не забуджуєшся супервідповідь. Але ось тут, на мою думку, найцікавіший сюжет, який тільки був. Мені дуже сподобалося. Тут ми повертаємося до життя Деймона. І основна сюжетна лінія теж пов'язана з якоюсь дівчиною, розкриваючи деякі побічні ситуації життя, розвитку у дитинстві і так далі. Коли Деймон був маленький, в нього батько доволі впливовий, підарас тощо. Чувак, який влаштовував різні заходи, і на одному із заходів він познайомився з Вінтер, це так звала дівчину, Вінтер Ешбі. Вона була маленька, їй було там років 8, йому було років 12, наприклад, я не пам'ятаю сильну різницю, але така, до 4 років приблизно. Вони знайомляться і непогано починають дружити, і в той же вечір він кличе її на будиночок на дереві. Але дещо стається, через що Деймона, що Вінтер, що її батько буде звинувачувати Деймона, тому що щось сталося, через що Вінтер стала сліпою на все своє життя. Після того вона зникає з його життя і з'являється вже в підлітковому віці в школі, якраз під події диявольської ночі, коли їх саджають. Тобто його події основні в цю ніч. Бо вона йому подобається. Але
Він є ні, тому що він винний. Він в чомусь винний. І нам треба зрозуміти, що ж він зробив таке, щоб вона стала. Да? Ось. І якщо Кая і Вілла Грейсона посадили за один злочин, то Деймона посадили саме через Вінтер. Бо Вінтер висунула звинувачення в його сторону. І він виходить з в'язниці. Вони порішали питання з Ерікою, вони порішали питання з дівчиною Кая, яку звали Бенкс. Тепер час помсти Деймона. І він вирішує одружитися на старшій сестрі Вінтер, тому що вона з шкільних років, вона його однолітка, вона його обожнювала, вона завжди його хотіла. Він одружується чисто формально для того, щоб отримати доступ до Вінтер. Він до того зробив так, що батько Вінтер, який був мером того міста, втік в іншу країну, тому що його позбавили всіх грошей, вони викрили всі його злочини фінансові. І вони залишилися бідні на призвол судьби, і він вирішив по доброті душевної їм допомогти, він надав їм будинок, який він забрав. Одружується на старшій сестрі Вінтер, але йому так похуй на цю сестру, тому він її просто нахуй з матір'ю відправляє в їбіння. І Вінтер залишається з ним сама. Ну а далі розкривається, що ж зробив Деймон в минулому, чому його посадили, чимось їх стосунки якось та й закінчуються. Віл Грейсон III. Найбільша книжка на 900 сторінок. Мій третій улюблений вершник. Це вершник характером золотого ретривера. Можна сказати, що якщо б ми рейтинг робили по грінфлегам, він був би на другому місці після Кая, тому що Кай мені все одно більше подобається. Але це мій третій улюблений вершник. І що ж ми маємо тут? Дівчина, яка йому подобалася в першій половині книжки, іначе і не присутня в плані невинна в тому, що його посадили. Тому ми розкриваємо сюжет їхніх стосунків. Вона йому подобалася ще з того моменту, коли він вступив у старшу школу. Він мовчки спостерігав за тим, як вона грає в оркестрі. Він просто був на ній помішаний. Він був закоханий по самі вуха. Він бігав за нею, ухажував, і в них були деякі комунікації, доволі приємні. Але все одно чомусь з якихось причин вона йому відмовляє. І це не відпускає його 9 років. В ніч, диявольську ніч, коли їх засадили, він спалив її альтанку, який був її шкільним проєктом, бо вона хотіла бути архітектором. Він дуже ненезлився. І, вийшовши з в'язниці, він ніяк не міг її забути. З ким би він не спав, що б він не робив. Вона, я забула, як її звали, Еморі Скотт, не виходить в нього з голови. За деякими сюжетними обставинами Віл Грейсон III опиняється дуже в замкнутому, я не знаю, як це сказати будь-якою мовою, я забула. Грубо кажучи, замкнута територія по типу Алькатраса, тільки це не в'язниця, а як виховний центр для дітей-багатіїв, яких збагрюють їх туди. У них є все, у них є їжа, у них є там все, що треба, але вони закриті для того, щоб вони перевиховалися. І Віл Грейсон III вирішив з якихось обставин, чи він сам, чи не сам, потрапити в це місце. І чомусь так стається, за таємничих обставин, що Еморі Скотт теж опиняється там. Тут розкриваються їх стосунки в минулому, і це теж дуже цікаво, не в плані, тут більше романтичність цікавість, чому вона його відшивала. Бо за комунікацією, коли ти читаєш флешбеки, у вас все заєбісь. Але, звісно, просто у Еморі теж було важке життя, яке теж привело до того, що то, що сталося, то сталося. І як розвиваються їх стосунки і в теперішньому часі, що мені дуже подобається. Це коротко. По кожному сюжету, по кожному персонажу.
Що мені дуже подобається? Тут я оцінюю всю серію на 10 із 10. Тому що для мене показник книг 10 із 10, коли всесвіт створений авторкою, тебе не відпускає ще дуже-дуже довго. Як у мене було за Котаром. Тобто, частинка моєї душі, частинка мене живе в тому всесвіті. Так само, як частинка мене живе в Тандербей. Якщо оцінювати книжки по окремості, візьмемо Майкла Кріста і зіпсованого з Ерікою Фейн. Сюжет цікавий в будь-якій книжці, але я ще враховую концепцію чоловіка, який мені подобається, і всяких таких штук. Але, до речі, тут теж непогана кількість єблі, як і всюди. Від тройнічка до оргій, до будь-чого. І це доволі спайсі. Як казала одна блогерка, що ці книжки треба читати з вібратором, я з нею повністю згодна. Але так як мені Майкл не дуже сильно подобається, я ставлю тут 8 з 10. Далі Декай. Тут сюжет не настільки захопливий, як, наприклад, в випадку книжки про Деймона, але я би поставила 9 з 10, тому що це Кай. Ну, типу, це дуже суб'єктивна, дуже незалежна думка. 10 з 10, навіть незважаючи на те, що це йобаний, навіть, ну, типу, у Кая 9, а тут 10, тому що сюжет тут найцікавіший. Просто тут стільки всього розкривається, як і основного про Деймона і Вінтер, так і в цілому загального сюжету батьків, таке інше, там піздець. І хоч мене закидають камінням і скажуть, що Деймон йобаний редфлег, і нахуй такого, його не можна виправдовувати. Він в своєму житті пережив таке, за що я не можу його засуджувати. А ще він той тип мужика, що якщо ти образиш мою дружину ще раз, я візьму свого сина на риболовлю і використаю твої очні яблуко як приманку. Це Деймон. Тому тут 10 з 10. Тут дуже цікава романтична пов'язка їх сюжету, це інше. Але, наприклад, сам розвиток сюжету неромантичного, да, не настільки цікавий, але я не знаю, що з цього було не найцікавіше по сюжету, вони всі дуже цікаві. Але воно більш-менш таке тривожне, мені здається, нервувало найбільше, як саме цю тут. Тому мені хочеться поставити теж 8 з 10, як і першому тому. Тому що я прочитала їх дуже швидко. Неважливо, я кожну книгу читала приблизно за 3 дні, неважливо. Тобто там починається з 400 чи 500 сторінок, ні, 600 пишу, а це 900. Я все одно з'їла це. Побочні книжки я взагалі прочитала за годину. Я це з'їла. Але емоційно, 8. Відчувається як 8 з 10 на рівні з Майклом Крістом, тому що у Майкла Кріста рятує сюжет, тому що саме тобі цікаво, що зробила Еріка Фейн, через що їх посадили, і чи зробила саме Еріка. А тут рятує Віл Грейсон і їх романтична історія, бо мені дуже цікаво, що було в минулому і що буде з ними далі. Я нервувала за їх стосунки, я нервувала це. Оце я знімаю вали. Тому 8-8,5. Але все одно всі книжки на рівні від 8 до 10. Просто в мене концепція загальна, що я оцінюю комплекс між мужиком і сюжетом. Готуйте свої маски.